Коли російські найманці у 2014-му увірвалися в її рідний Донецьк, вони зруйнували її мрії, ділиться Анна. Натомість принесли відчуття тривоги, що не минає. Ти почуваєш, що щось не так. Тому що дорослі говорять про те, що тут відбувається дуже погано. Якісь нові люди прийшли на твою територію і щось роблять. Обличчя Ані з міркувань безпеки ми не показуємо. На окупованій території досі лишаються її батьки. Доглядають за старенькою бабусею. Але тішаться, що донька змогла вирватися звідти, де нині саме лише горе. Люди пропадали. Я пам'ятаю просто... коли була дитиною, багато було розисків людей. Хтось пропадав. І повсюду були. Пропав чоловік, пропала жінка. І це от було в пам'яті. Я пам'ятаю, навіть писала друзям, що от щось таке, чому всі пропадають. Чому люди приїжджають і розказують, що пропала, наприклад, дитина, я не можу знайти. Нинішній Донецьк немов застряг у середньовіччі, каже Аня. Електронні реєстри, онлайн-банкінг, інтернет-платформи – все це на тимчасово окупованій території із розряду фантастики. Ти живеш, як будто от у клітці, тому що тебе складно виїхати, тебе складніше зробити якусь, наприклад, транзакцію в другій країні, почути посилку просто. Ти застряв у цьому році, 2014-му, і навіть тоді було більше свободи та... Ти мог робити більше справ, ніж, наприклад, у 2017-му. Ідеально там працює лише одне, каже Аня, потужна машина російської пропаганди. Говорили, що у цілому, що ми не українці, ми люди з нових територій, та усю історію ми були пов'язані з Росією. Та все ж пропаганда не всюди спрацьовує. На окупованих територіях досі сподіваються на повернення в Україну. Люди є, які чекають. Так жити не можна, вирішила дівчина після 9 років окупації. Рішуче сказала собі, треба тікати на вільну землю. Мене просто закрили від країни, в якій я жила. І я хочу знову бути десь. Молодь росіяни випускають через блокпости неохоче. Аня від початку розуміла, дорога буде довгою і небезпечною. Я виїжджала з волонтерами. Ми приїхали до КПП Колотилівка у Белгородській області. Це гуманітарний коридор, де громадяни України можуть приїхати обратно до України через Росію. Там ми дуже довго стояли, було дуже складно. Всі дуже хвилювалися, якщо прийде, кого пропустять, кого ні. А далі дорога й міні поля довкола, не можна зробити і кроку в бік. Перший переход. Він був замінований з двох сторон, тому потрібно було бути дуже обережно. Зараз дівчина живе у Чернівцях. Дорогенька наша, вітаємо тебе вдома, нарешті, вже в рідній Україні. Дуже вам дякую. Намагається будувати нове життя, вдосконалює українську. Тому що це державна мова, і тому що десь люди розмовляють українською, і я хочу увійти у суспільство та розмовляти українською, як і всі. Дівчина тішиться, що знову може мріяти, вільно говорити і не боятися за те, що вона українка. Я вже чую якісь десь вулиці, тут дуже зручно, такий транспорт, і можна обійти в цілому город дуже швидко. Всі ці 9 років, які була в окупації, вони просто пройшли, і вони були ні про що. Я просто їх втратила. Я не змогла отримати опит, який отримали мої люди з мого року. Аня має намір здобути вищу освіту, знайти роботу, а коли Донецьк знову стане вільним українським містом, повернеться додому. Переконана, це неодмінно станеться. З Україною в серці з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».